Відправляємо сьогодні, нарешті, вчора не змогли, бо не приймало відділення. Нам там було десь до 100 з лишком кілограмів, а відділення приймає до 30. Все. І я думав, гадав всю ніч, і виходу нема. Тепер буду розділив усе на 6 посилок. Ось цих 6 посилок, 3. І там 3 ящики. Це, звичайно, дорожче набагато, але ніж на бортах. Але другого виходу нема. Головне, ми відправляємо маскувальні сіті. Що саме важливо, маскувальні сіті. Багато. Могилівські. Людмила Васильівна Михаляк, дякую вам за сіті, за ваших дітей, воїнів, і за все добре, що ви робите для України. Тут багато народу зараз, тут всі спішать, але я встигаю сьогодні відправити. Паша, відходи сьогодні наша, поїде, так? Але наша сьогодні поїде. Бо тут йде одна машина на весь день. Так що ми встигли. Сьогодні поїде. Хай Бог допомагає. Громіть, хлопці, цих урків, скотів. Хай наша посилка, відправка буде вам такою оберегом, допомогою. І моральною, не тільки фізичною. Все, слава Україні! Героям слава!